Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Двійник Путіна рухову на раджі кімнаті. Одразу після інавгурації Патроша остаточно легітимізував себе серед еліт, посадивши під контрольного собі двійника Путіна в крісло Кремля. Сьогодні інавгурація громадянина Путіна. Пише Дмитро Співак. Не знаю, як а в Україні під час інавгурації відбуваються події, які визначають подальшу долю президентів. Так, під час інавгурації Януковича перед ними при вході до Верховної Ради зачинялися двері. Символічний знак, бо у 2014 році Верховна Рада відсторонила Януковича від влади. Ще один символічний знак стався під час інаугурації президента Зеленського. Тоді впало президентське посвідчення, і це посвідчення повернули військові символи в нашому житті, і тим більше в житті президентів дуже важливі одразу після того, як за звичайний Путіна двійник підконтрольний Патрушеву. Патрушев прагне зменшити владу Шойгу і покарати за зриви мирних домовленостей з Китаєм та США. Саме Шойгу, попри накази Патрушева, брязки ядерною зброєю та масово атакував Україну тоді, коли Патрушев. Заборонив це робити. Патрушев 7 травня у день навгурації зустрівся з губернатором Тульської області, афілійованим з ЧВК Вагнера Олексієм Дюміним. ця зустріч викликала значну кількість дискусій у російському інформаційному просторі. Політичні коментатори зазначили, що зустріч відбувалася у період між арештом заступника міністра оборони Іванова та інформаційним очікуванням перестановками в уряді після таємної навгурації Патрушева, а не офіційної так званої потінської зустріч Патрушева та Дюміна також свідчить про те, що Патрушева ймовірно є відповідальною особою, яка ухвалює. Вала рішення про арешт Іванова. Тепер Патрушев без Путіна регулярно ротує чиновників та військових командирів, які користуються його прихильністю, сподіваючись стимулювати різні фракції до досягнення його цілей. В той же час Путін ще дригається у Кремлі без дозволу Патрушева. Розгорнули одразу триядерні валізки, ракети тактичні та націлені на київську дамбу. Лоялісти Патрушева ведуть війну і роблять все, аби не дати Путіну знищити дамбу. Адже одразу після цього злиця землі струть саму Росію. Самого ранку до Кремля генштабу РФ та інших об'єктів. Москві підігнали БТР розгвардію та воєнізовану охорону. Побоюються під час виступу Патрушева. Путін вирішить натиснути на кнопку Патрушеви Грасмов проти та намагаються повністю скинути його із влади. Почалася атака на вірного Шойга. Арештували найближчого зама гаманця, який уже на всю здає свого господаря. Перед відстороненням в той же час Путіна таки натис червону кнопку буквально годину тому за наказом Путіна Міноборони Росії терміново відрепетирували ядерний удар через події на прикордоні та війну Москви. Путін Показати хаос, аби китайці та США не підтримували Патрушева та боялися, що ядерна війна зачепить усіх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі став та вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.